Шановно, дякуємо вам. А ми продовжуємо наш концерт різних колективів з різних регіонів нашої України. І запрошуємо на цю сцену Народний театр фольклорної пісні «Дивина» Донецького національного університету. Будь ласка, зустрічаємо. Люди, підходьте до нас, бо такого ви більше не почуєте і не побачите. Народний театр фольклорної пісні «Дивина». Дай Бог її додому!
Чорний ворог дряпає.